Без державної субвенції та зі скороченням робочих місць. Так розпочали рік Закарпатське ПТУ. Урядовці вирішили перекласти відповідальність на місцеві ради. І грошей для профтехучилищ у бюджеті 2016-го не передбачили. Віднині заклади, розташовані у містах обласного значення, повинні фінансуватися за рахунок міських бюджетів. Таких ПТУ в області 9. По місту Мукачеву і по місту Ужгороду підготовлено лист за підписом голови обласної державної адміністрації, голови ради з тим, що вже порушено бюджетне законодавство і фінансування на ці заклади не передбачено або взагалі, або не в повному обсязі. У критичному становищі та без жодної копійки на 2016 рік опинилися три професійно-технічні училища в Мукачеві. Міська рада так і не змогла знайти кошти, аби повністю забезпечити навчальний процес. Педагоги можуть залишитись без авансу по зарплаті, а студенти – без стипендії. Що робити керівники ПТУ поки що не знають. Ми ще не прийняли ніякого рішення, тому що ми не маємо ніяких інформацій. На цьому році було 13 мільйонів 928 853, а зараз 15 800. Ці розрахунки для утримання нашого навчального закладу з такою кількістю учнів, яких ми маємо. В Ужгороді ситуація теж невтішна. Трьом ужгородським ПТУ на рік потрібно 26 мільйонів гривень. Але таких коштів у міському бюджеті не передбачили. Аби хоча б на 3 місяці забезпечити училище зарплатами, стипендіями та оплатою комуналки, довелось перенаправити 6 мільйонів гривень з видатків на благоустрій міста. Ми поставлені сьогодні в умови, коли всі наші розрахунки, проекти щодо програм розвитку можуть нівелюватися, оскільки нас просто зобов'яжуть утримувати всі вище наведені речі. І це буде просто бюджет проїдання без жодних ресурсів для розвитку. Неприємною несподіванкою стало і планове скорочення робочих місць на 10%. Скорочення відбудеться у освітній галузі на 10%, але крім педагогічних спеціальностей. Це не так багато, коли мова йде про 10%. Ну, знову ж таки, будь-які скорочення, будь-яка оптимізація повинні робитися до початку навчального року. Директор Ужгородського вищого професійного училища торгівлі та технологій харчування Віктор Кощак запевняє, скорочувати персонал вже нема куди. У 2015-му довелось звільнити 6 працівників. Лишніх працівників або вакантних посад немає. Із тех персоналу у нас є аж 3 на 4000 квадратних метрів, їх скорочувати не можна. Робітників по обслуговуванні є 4, їх скорочувати вже не можна. Тому про 10% скорочень я не знаю. Не отримують цього року ПТУ від держави і коштів на програму розвитку професійно-технічних училищ. Освітня програма діяла з 2012 року та мала завершитись у 2016-му. Проте фінансувалася вона лише у 2013 році. Тоді на 16 училищ виділили понад 3 мільйони гривень. За ці кошти заклади оснастили новими кабінетами та сучасною технікою. У 2014-15 роках абсолютно не було виділено жодної копійки на цю програму. І в 16-му році так само у нас на цю програму не передбачено ні одної копійки. На утриманні обласного бюджету залишаються 7 ПТУ. На них передбачено 56 мільйонів гривень. А от питання з грошима на інші заклади, які до цього ніколи не були у віддані міст, залишаються відкритим. Місцева влада каже, бюджети просто не витягнуть такі суми на їхнє утримання. До того ж, 80% студентів цих училищ приїздять з районів Закарпаття. Тож чому їх має фінансувати місто, незрозуміло.